Я был в Чернигове, куда ни одно подразделение больше не зашло. После этого это объяснили, что это были демонстративные действия. Это наше... За это я награжден за храбрость. А я думаю, просто так тоже награждать не будут. Так у розмові з журналістом Суспільного своїми досягненнями хвалиться російський офіцер. У 2022 році командир танкового батальйону Леонід Щоткін. А ось що про свого колишнього комбата говорять його бійці. У меня отношение к этому Щеткину посредственно. Мне пускай хоть в жопу. Підрозділ, яким командував Щоткін, тоді це батальйон 35-ї мотострілецької бригади. Дійсно, єдиний з усіх російських з'єднань зміг прорватись до Чернігова. Щоправда, прорив був провальний. Танк комбата підбили українські воїни. Водій танка загинув, а сам Щоткін і його навідник Михаїл Куліков потрапили до полону. А как ты здесь оказался? Меня отправили на учения и Какие задачи были? задачи Задачи. просто прокатиться вдоль Украины. Все. Він розмовляв із дружиною, плакав і чекав на закінчення війни. Время всему надо время. Ну ладно, давай. Куліков каявся і засуджував російське вторгнення. Нужно все это останавливать и разворачиваться и уходить. Але обидвоє після обміну повернулись до російської армії, а Щоткін, крім ордена, навіть отримав підвищення по службі. Командує підрозділом, який зазнає колосальних втрат в боях на Донеччині. Вы должны быть готовы, что в 90% вероятности, что ваш солдат будет погибшим либо пропавшим без вести. Через понад 4 роки після провального наступу на Чернігів ми розшукали Леоніда Щоткіна та поспілкувались з ним, а також знаємо, чим займається Михаїл Куліков. Алло, Алло, Леонид Петрович? да. Аби дізнатись необхідну інформацію від російського офіцера, мій колега представився воєнним прокурором із так званої ДНР, який розслідує справу про загибель 2 підлеглих Щоткіна. Здравия желаю. Желаю. Это вас Сергей Аверин беспокоит, военная прокуратура объединенной группировки войск. Перш ніж дізнатись, як сьогодні живе Щоткін, пропоную вам повернутись у лютий 2022 року, коли тоді ще комбат на чолі колони російських військових намагався прорватись до Чернігова. 24 лютого 2022 року російська колона майже впритул підходить до Чернігова. На трасі поблизу міста горять перші російські колони. Он танк один разбитый до самых осников побит. Вон, глянь, башня валяется. А в полон потрапляють перші російські військові. Что вам говорили командиры, когда выдвигали сюда? С кем воевать идете? С Украины. Російська армія окуповує села біля Чернігова і вже 26 лютого робить першу спробу прорватись до міста. Це відео знято 26 лютого 2022 року. Близько першої дня російські танки рухаються ґрунтовою дорогою біля епіцентру. Вони виїжджають із поля та прямують на околиці Чернігова до перехрестя тодішньої вулиці 1 травня і Кільцевої. І ось 26-го вони змогли знайти польову дорогу. Там не був весь батальйон, там не було, певні люди говорять, що там було 15 танків, але якщо порахувати по відео, яке доволі відоме, знято цивільними, там приблизно, наскільки я розумію, 10 танків і 5 або 6 БМП з десантом на борту. На чолі колони в танку їде командир батальйону Леонід Щоткін. Його екіпаж – це навідник Михаїл Куліков та механік Дмитрій Опойков. Дорогою російський Т-72 стріляє по одній з квартир у цій новобудові. Зустрічають російську колону танкісти з 1-ї окремої танкової сіверської бригади. На цьому перехресті українські танкісти розташувались так, що росіяни не бачили їх з дороги. Танковою ротою, яка підбила екіпаж,
екіпаж, Щоткіна тоді командував Артур Олефіренко. Зайняли оборону вигідно і чекали техніку, яка повинна бути їхати. От їхав цей ж, хто він там, комбат Щоткін. Тільки він побачив полі зору танк, я не встиг навіть навіднику сказати вогонь, як уже сам навідник вистрілив. Він попав під нижче, під дно механіка, зразу машина зупинилася, гармата впала. Побачив навідник, що я побачив, що командир навідник зверху вистрибнув і почав тікати. Я вже доповів навіднику, кажу, що вже цей. Треба так вже не тільки, щоб гармата впала, а щоб вона вже і здетонувало. І він ще два акумулятивних снаряда туди ж. Ну і побачили, що вибухнула техніка. Колона, на чолі якої їхав Щоткін, екстрено розвернулась. На відео з камер спостереження видно, як десант на БМП чекає під однією з багатоповерхівок на Кільцевій, коли російські танки прорвуть оборону, щоб рухатись у бік аеродрому. За декілька хвилин усі вони тікають тією ж дорогою, якою зайшли. Колона вся почала розвертатися і уїжджати, тому що толку їм оставалося, тому що не було їхнього головного командира батальйону, який вже тікав, шукав собі місце, де заховатися, як кажуть. Перший і останній танковий бій у новітній історії Чернігова відбувався в густонаселеному мікрорайоні з приватним сектором і багатоповерхівками. Того дня жителька будинку, поблизу якого підіб'ють танк Щоткіна, Олена Савинок із сестрою ховались в підвалі сусідів. За 3 години після танкового бою жінка вийшла з укриття погодувати курей. Коли ж вона відкрила сарай, то побачила 2 російських військових. Вот они тут сидели, у 2. И пистолет на меня держать. Ужас один. Я в шоке. Я встала и стою. Ужас один. Они А я закриваю сарай і бігом туди, біжу. Жінка повернулась до сусідів та повідомила, що у дворі є росіяни. Я ключ дала від калітки, калітка заклинила. Син той жінки там перескочив через забор. Ну і давай же туди. І їх хлопців тих забрали. Прийшли, гражданська людина прийшла, сказала, що у сараї чи в погрібі ховається 2 яких зелених чоловічка, як кажуть. Мій ж командир батальйону вирішив із нацгвардійцями пішли подивитися, де іменно це ж було дії. Поки російські військові ховались у неї в сараї, вони встигли зробити розтяжку, згадує Олена Савинок. Ми залишилися, хлопці казали, взривчатку знайшли. Какую-то. Він казав, я нічого не хотів там стріляти, я хотів здатися. Кажу, як ти хотів здатися, коли ти вже робив розтяжку із гранати? Кажу, як ти хотів? Ну, це він так говорить, що там, навіть як у полон їх взяли, його там контузило, там, хорошо, командира. Він навіть мовчав, от як його хотілося поспілкуватися з ним. Після того він мовчав, навіть нічого не сказав, чи може в шоці, чи ще щось. Спілкувався того дня із українськими військовими лише навідник Михаїл Куліков. Город! Олеся. Часть! 41 650. Зачем пришел? В смысле, я не знаю. В них взагалі карта була совєтська. Там 50-х годів яких. Ми думали, вони виїдуть з одного напрямку, а вони виїхали взагалі з другого напрямку. А давай розбиратися, чого вони виїхали з того напрямку, там взагалі ж дороги немає. А ще совєтської карти була там дорога. І отак вони оце ж вийшли на нас. Це був один із найбільших проривів російської армії. Наскільки я маю інформацію, вона не підтверджена, багато цієї інформації вона не підтверджена. Коли при допитах власне Щоткіна, він говорив, що основне завдання було взяти під контроль аеродром Півці. Для того, щоб вертольоти могли мати певну площадку, певні моменти, де вони можуть перекидати.
Військовий історик Михайло Жирохов каже, якби тоді танкова колона рушила і зайняла позиції на аеродромі Півці, це стало би важливим успіхом для росіян. В районі Чернігова немає потужної протиповітряної оборони. Це могло мати певні наслідки. Тобто їм не потрібно було тягти у ці величезні колони, які розстрілювались місцевими, партизанами, всіми. Їм достатньо було організувати повітряний мост. Повітряне, тобто декілька вертольотів могли повністю замінити ось цю логістичну цепочку. Тобто не потрібно тягнути оці топливозаправники, оці машини там з набоями, з хлібом, з якимось через всю Чернігівщину по одній дорозі, а достатньо було 3 вертольоти, які могли б це ж саме перевезти. Історик впевнений, прорив провалився, бо українські бійці підбили саме танк із командиром батальйону. Є стара радянська, а потім вже росіянська традиція, що в голові колони завжди йде командир. В даному випадку це був командир танкового батальйону. У відмінності від натовських стандартів, всі інші в колоні вони не знали, куди вони йдуть. Їхнє завдання було дуже просте – йти за першими танками. Все. Тобто недостатня підготовка і недостатня довіра. Тобто ці люди в наступних екіпажах вони просто не знали, куди вони йдуть. Якщо б вони розуміли, що ці 2 танки відстрілялись і від'їхали, наскільки я розумію з реконструкції подій, то вони могли б піти далі і зайти в місто, і вирішити завдання. Никого здесь не режут, не убивают. Оказали помощь. Все. Медали командир пошел. У полон Леонід Щоткін потрапив із контузією та зламаною ногою. Артур Алефіренко каже, що тоді він майже нічого не міг сказати, був у шоковому стані. Його повезли в госпіталь, де надали допомогу і майже одразу вивезли з Чернігова. Українські військові, які підбили танк Щоткіна, отримали $600 за нього та вбитого механіка Опойкова від тодішнього міського голови Чернігова. Розговорився Щоткін на інтерв'ю у блогера Володимира Золкіна. Він розмовляв із дружиною, плакав і чекав на закінчення війни. Что, там какие-нибудь продвижения идут к концу войны-то вообще? Ну, наверное, идут. Спецоперации, как называется. Когда-то это все закончится. Щоткіна повернули в Росію в першу хвилю обмінів, буквально за місяць після потрапляння у полон. А от Міхаїла Кулікова судили в Україні у Чернігівському суді. Йому інкримінували постріл у багатоповерхівку з танку. Російський танкіст визнав свою провину. Це врахували як обставини, що пом'якшують покарання. У липні 2023 року Кулікова повернули в Росію. З праздником, мужики, з возвращенням! У квітні того ж року суд заочно оголосив вирок і Леоніду Щоткіну. Йому присудили 11 років позбавлення волі за віддання наказу Кулікову вистрілити по багатоповерхівці. Ну вы до сих пор там проходите службу, все верно, мы ничего не ошиблись. Да. Начальником штаба, да? Нет, сейчас командир полка. Вы командир 242-го полка. Да. А це фрагмент розмови з Леонідом Щоткіним за 3 роки після свого полону і повернення на батьківщину. Він став командиром 242-го гвардійського мотострілецького полку, який на момент виходу цього матеріалу воює під Мирноградом на Донеччині. Як живуть зараз Леонід Щоткін та Міхаїл Куліков і які висновки після смерті Дмитрія Опойкова зробили його родичі? Отже, почнемо з Дмитрія Опойкова. З російських пропагандистських ресурсів стало відомо, що після його загибелі для вшанування пам'яті у школі, де він навчався, встановили так звану парту героя. Це пропагандистський проєкт УРФ, започаткований у 2018 році партією «Єдина Росія». На партах, за якими вчаться школярі, розміщують інформацію про загиблих у загарбницьких війнах Росії випускників. Право сидіти за такими партами отримують відмінники та активісти. До урочистого відкриття
варти Опойкову долучився і Міхаїл Куліков. Він записав відеозвернення, в якому згадав обставини загибелі товариша. 26 числа перед выездом мы будто что-то почувствовали и обнялись. Во время дальнейшего продвижения был интенсивный плотный огонь с обеих сторон, но Дима управлял танком словно легковым авто. Ему ничего не нужно было говорить, он знал свое дело как никто, но, к сожалению, был подбит. Уже після загибелі Дмитрія Опойкова воювати проти України пішли його двоє братів – Сергій і Антон. Ось так свій вибір у переписці з журналістами Суспільного пояснив Антон Опойков. Нет по своему желанию и долгу перед Родиной. Міхаїл Куліков, який в українському полоні був проти війни і заявляв про це на відео. Просто сюда даже не надо просто пересекать границу, это не наша война, она нам не нужна просто. Мы здесь не нужны. По поверненню до Росії знову вдягнув однострій. Зв'язатися з ним не вдалося, але журналісти Суспільного поговорили з його товаришем по службі Ніколаєм. У 2022 році він також був підлеглим Щоткіна. Ну, у меня отношение к этому Щеткину посредственно. Мне пускай хоть в жопу. Чоловік підтвердив, що зараз Міхаїл Куліков перебуває на службі в армії. Можете связаться с ним через часть. Он военнослужащий. Із відкритих російських реєстрів стало відомо, що Міхаїл Куліков завзятий користувач мікрокредитами. Частина із них не погашені, по деяких є виконавчі провадження і судові рішення. От, наприклад, у 2025 році він бере кредит на 1500 та 2000 рублів. Боєць російського добровольчого корпусу Томасон, який до 2023 року проживав у Росії та добре знайомий з тамтешньою системою кредитування, адже багато років працював у правоохоронних органах, говорить, це стандартна історія для контрактників УРФ. З його слів, саме завзятих користувачів мікрокредитами найлегше завербувати до лав російської армії. Крім того, говорить він, якщо російський боєць-контрактник потрапив до українського полону і повернувся на батьківщину, його контракт автоматично поновлюється і він повертається на службу. Они не выполняют свои обязательства, и срок контракта, если он все же срочный, не идет. По возвращению из плена возобновляется его действие. Если даже человек представлял, что все, вот его срок, там, например, год истек, и он будет свободный, это не так. Ему этот срок возобновляют, и он снова на тех же основаниях бежит дальше служить. Катастрофически людям не хватает зарплаты. Соответственно, у них вариант только один. У кого-то где-то взять денежку в долг, небольшую сумму. 5, 10, 15 тисяч рублей. Томасон вивчив кредитну історію сім'ї Міхаїла Кулікова і каже, що коли той був у полоні, його дружина весь час брала мікрозайми. Я так розумію, що у Михаила сім'я теж богато не живет. Я так понимаю, что им постоянно тоже приходится пользоваться услугами микрофинансовых организаций за период с 22 года. Эти люди регулярно пользуются вот этими самыми микрофинансовыми кредитами. Но о чем это говорит? Это говорит, что у человека, который служит в российской армии, не хватает денег на то, чтобы не пользоваться, чтобы самодостаточно себя обеспечивать, не пользоваться услугами микрофинансовых организаций. Крім мікрозаймів, ще одним фактором повернення та вступу на контракт росіян є борги зі сплати аліментів. Когда люди берут деньги, зачастую это люди, которые находятся в разводе со своими женами, у жен остались дети и текут алименты. И вот эти алименты копятся, не уплачиваются. Со временем это приводит к тому, что в отношении людей, неплательщиков, возбуждают уголовные дела по статье 157 Уголовного кодекса Российской Федерации. И первым делом, когда они приходят к приставам, им предлагают, давай, чтобы мы не возбуждали это дело, подписывай контракт, иди в армию. Повертаємось до Леоніда Щоткіна, нині командира 242-го гвардійського мотострілецького полку. Як йому вдалося після українського полону просунутись по службі? По-перше, після повернення у рідний Алейськ, десь на Алтаї, його з родиною переводять до Москви. Станом на 2024 рік він та його родина прописані у Москві за адресою гуртожитку цієї ж загальновійськової академії. У російській столиці він навчається у загальновійськовій академії, проходить перевірку у ФСБ. Вас довго перевіряли? Проверяли.
нормально или по-жесткому? Как по-жесткому? Какая разница, как проверять? Знаю, главное проверили, и вы это дали орден за храбрость второй степени. Орден, яким так пишається Щоткін, започаткували в Росії у 2023 році. Після навчання в академії колишній український полонений повертається на фронт. А вы быстро на фронт вернулись, да? После академии, отучился в академии и вернулся. Офицеры, проявившие себя грамотными и умелыми командирами при проведении специальной военной операции, в приоритетном порядке выдвигаются на вышестоящие воинские должности, направляются для учебы в академию. Это сколько времени прошло? 1,5 года. У меня нога сломана была, мне через год только операцию сделали. Нашли, оказывается, все-таки был перелом, с учетом я научился ходить. Говорили, что все хорошо. Но вы не думали списаться, да? Списание это идет, это отрыв и так далее. Я же понимаю все это. Категории годности. Щоткін стає начальником штабу 242-го мотострілецького гвардійського полку. 242-й гвардійський мотострілецький полк у складі 20-ї гвардійської мотострілецької дивізії 8-ї гвардійської загальновійськової армії входить до угруповування Збройних сил РФ «Південь». Полк воював на Донецькому напрямку. Станом на 2024 рік підрозділ брав участь у наступі на Курахівському напрямку. З січня 2025 року полк продовжує наступ на Новопавлівському напрямку. Полк складається з 3 піхотних батальйонів, роти снайперів, танкового батальйону, артилерійського дивізіону, зенітно-ракетної та протитанкових батарей, а також інженерно-саперної роти, підрозділів медичного та матеріально-технічного забезпечення. У жовтні 2025 року правитель Росії Путін присвоїв 242-му мотострілецькому полку почесне найменування «Гвардійський». Встановити, що Щоткін служить саме тут, журналістам Суспільного допоміг випадок. Відстежуючи російський інформаційний простір, ми дізнались про дивні загибелі військових 242-го полку на Донеччині. Дружина і мати військових, які вважались безвісти зниклими, заявили про те, що їхні родичі загинули за дивних обставин. Сталося це у жовтні 2024-го. 21 октября 2024 года мой сын перестал выходить на связь. А 23 октября нам сообщили, что мой сын и его товарищ погибли. При неоднозначных обстоятельствах в заведомо занятой территории врагом, что находится в большом расстоянии от их позиций, где непосредственно они работали. У зверненнях йдеться, що російських військових Усенка і Давидова ніби без зброї та амуніції відправили на українські позиції. Серед тих, хто погодив цей наказ, за інформацією родичів, був Леонід Щоткін. Ми запитали уже у підполковника Щоткіна про цей випадок, представившись прокурором із так званої ДНР. В яких обстоятельствах вони попали туди, от під Катериновку, там, где погибли? Ну, они выполняют задачу там. Просто родные жалуются на то, что их отправили без обмундирования, без автоматов, вроде как. Ну, я в это время не командовал, конкретно сказать не могу. Ну, обмундирование, все у них все было. А что они пошли что-то доказать, как я понимаю. Ну, я точно не знаю, я начальником штаба был, как бы за боевые действия не отвечал, не могу сказать. Задача была поставить наблюдательный пост, как разведчики. Щоткін також розповів, що загиблі мали згубні звички, які заважали службі. А родители говорят, тоже с их стороны изъян был, употребление и так далее. Ну, это вы знаете, наверное, все равно. Ну да, знаем. Да. Слышали. У відкритих джерелах ми знайшли численні скарги на високі втрати 242-го полку. Обращаюсь к тем людям, чьи солдаты, чьи родственники подписали контракт, попали по несчастью в 102-й полк или 242-й полк. К сожалению, вы должны быть готовы, что в 90% вероятности, что ваш солдат будет погибшим либо пропавшим без вести, к сожалению. Об этом говорит статистика. У телефонній розмові, яка тривала 10 хвилин, Щоткін повідомив, чому воює проти України і як, за його версією, його намагались завербувати українці. Проте він не піддавався цьому. Но вас обрабатывали вообще?
Ну, конечно, обрабатывают, каждого обрабатывают, проверяют. А Меня бы назначали на командира полка, и зная, что я завербован. И дети воспитываются патриотически. За Россию. Знают, за что мы боремся и чего защищаем. какая ваша мечта в этой войне? Мечта? Да, чтобы быстрее все закончилось и уже начать жить мирно. Ладно, много уже вопросов. Із полону зразу вони підуть воювати чи ще щось. Ну, в них є якісь голови, в них в головах взагалі нічого немає. Я не розумію, як він став командиром полку, коли навіть як мені говорили, я самий перший зайшов в Чернігів. І толку, що ти зайшов у Чернігів. Нам 2 плюса є. Метал, Україна більше по металу стала, то що знищили його техніку. Потім обмін, що, ну, головне, щоб обміняли на цього командира батальйону, хоч би більше наших військовослужбовців. Тут хоч його в полону взяли, хоч його накормили нормально, хоч із навідником. Воно зразу було понятно, що він вернеться назад. Того ж дня після першої розмови із Щоткіним від імені прокурора так званої ДНР ми знову йому подзвонили, уже представившись українськими журналістами. Я журналист из Чернигова, в который вы гордитесь, что единственные прорвались. Вот, хотелось узнать, как вы, что вы. Научил вас плен чему-то или нет? Ну, вы плакали тогда, вас с вами видео записывали, вы плакали. А сейчас снова воюете. Воюю, потому что есть причины. Какие у вас причины воевать? Ладно, все, до свидания.